Принят! Мы верим, бич! Вчимося кожен день в полі, в землі, в урбанізованій місцевості, в всьому можливих місцях, де може бути зустріч з противником. Я був кулеметником у складі підрозділу, знищили піхоту уявну, відпрацьовуємо, готуємося, вдосконалюємо кожен день свої навики. Воздух! Воздух! До бою! Відділення до бою! До бою! Орієнтір 4, знищити ціль. Проводимо злагодження до певного рівня, який зможе виконувати завдання вже за подальшому завдання за призначенням в зоні бойових дій.